що брат і з'їв брата зарубав. І коли прийшли сусіди, де дівся цей брат Никон? А він каже, поїхав у Київ. Але коли прийшли із міліції, то побачили зварені баняки у печі, і була людина ця з'їжена. Того брата посадили і, мабуть, розстріляли. Хочу розповісти, що люди, хто що мав, та нісу торсин. Торсин був в Білій церкві, там приймали і вишиті сорочки, і коралове намисто, і хто що мав. І от бабуся розповідала, як пішки в Білу церкву йшли, міняли, що хто міг на продукти харчування, і як у Чупирі ночувати залишалися, бо дорога далека. І кожний ранок вони не дораховувалися людини, тому що та була людина з їжею. І було їх у 20 столітті в Україні 4. Перші 2 роки тривав, 21-23 роки. От і в Кожанках, комуняки їхали на Україну і забирали, особливо на Південному Сході, абсолютно все. Значить, самі розумієте, що якщо 2 роки підряд голодомор, то це вже катастрофа. Я колись знайшов цифру, скільки загинуло, 10 мільйонів, але потім з'явилася нова цифра, 11. Весь Південний Схід України зник і заселили його всяке сміття з півночі, з воду і так далі. Наступний голодомор. Всі ви знаєте голодомор 32-33. Це неправда. Почався голодомор 31-го року. 31-32. Ну, значить, ті комуняки спланували його слабовато. Там не забрали курей, там дрібну, значить, дрібних тварин, городину. І загинуло все десь біля 1,5 мільйона. Ну, вже потім, ще в червні місяці, вже 32-го року, рескрипт по всім колгоспам, радгоспам, здати всі залишки зерна, які є в коморах. Навіть був мішок, забирали і мішок. А коли зібрали новий врожай, в комору не попала жодна зернина. Я колись підрахував, була в мене можливість. Значить, враховуючи динаміку змін населення Совєтського Союзу, я підрахував, що за цей подвійний голодомор, два голодомори, 31-32 і 32-33, загинуло в Совєтському Союзі 23,5 мільйони людей. Є така річка Воронеж, на них місто Воронеж розташоване. Вона ділить етноси пополам. На заході українці, на сході росіяни. Є ще одно чи два села, половинчати. На сході жили кацаби, а на заході українці. Після голодомору на сході не померла жодна людина в східній частині села. В західній не вижила жодна людина. Це вам до тезиса про дружбу народів. Ви пам'ятаєте, ніякої дружби народів спокон віку не було і ніколи не буде. Є взаємодія між етносами, між народами, як правило, силова. І от така, яку нам влаштували кацари. І четвертий голодомор 1947 року. Це єдиний голодомор, який мав природню основу. 46-й рік це була посуха небачена. Ніколи такої не було, це ні разу не було. Я пам'ятаю, у нас ми засадили город, кінчили 22 квітня. Що лопатою копали. І зразу пішов дощ, дуже гарний дощ. А наступний пішов 16 серпня. Ви можете собі уявити. Ну, у 47-му році загинуло 3,5 мільйони. Молдова, там було 2 мільйони 900 тисяч населення, загинув 1 мільйон. Не всі молдавани про це пам'ятають, але це правда. Більше третини населення цієї невеличкої країни загинуло. Значить, як наше можна вулатися? Колись я вичитав, попалася мені інформація, коли
з Рузвельтом розмовляв Сталін, щось зачепив Рузвельт тему українців. То Сталін похвалився, а я, їх говорить, в 33-му году 10 мільйонів умерів. Ну, не 10, а набагато більше. Там, в нашому селі, на Хмельниччині, наводиться цифра, що загинуло 100 людей від Голодомору. Ну, я знаю точну цифру. Загинуло 300. Тобто, в 3 рази більше. Чому я знаю точну цифру? Мого батька заставили, не батька, а дядька. Ларіона Івановича заставили організувати команду, 10 дали йому безтарок. Він, ці люди, кожен мав свій квадрат, 2 рази в день об'їжджали наше село і збирали мертвих. Ну, у нас живих не клали, але мертвих клали. Так от 300 чоловік. А за всю Другу світову війну нас загинуло тільки 72 людини. Так що можете уявити самі. Значить, тепер трошки давайте про сьогодення. Дивіться, чого вони на нас напали? Ну, не треба казати, що це Путін. Так, Путін, як кажучи, начальник у них. Але цей етнос весь однаковий. Я наведу вам приклад, який може вас шокувати. Колись я виконував дуже козирну тему, яка мала вихід і в військовий сектор, і приїхав в Москву здавати звіт. Мене, як кажуть, урочисто зустріли на аеродромі, привезли. І це було якраз зразу після нашого голосування 91-го року. Іде впереді два, генерал-полковник, генерал-лейтенант. По імені Ошина, Василь Іванович, ви слыхали, Україна об'явила незалежність? А той басом, какая незалежність? А хто нас кормить буде? Это надо поламати. Зауважте, вища інтелігенція військова, надо задавити, поламати і задавити. Добре, приїхав я в ту установу, де я працював цивільно, науково-дослідний інститут. Іде директор, іде якийсь доктор наук. Розмовляють, каже, а ви слыхали, що Україна об'явила незалежність? Тут, ну, тут треба подумати, а хто ж нам продовольця буде снабжати? Ну і останній штрих для характеристики народу. Я пішов потім по своїм молодим місцям, де я колись ходив, там артистичне кафе, коли Великого театру я туди заходив, коли зовсім пару пішов. І йде два. Значить, таких, такої рвані, ну, як зараз називають їх бомжами. Вас ти слыхав, Хохляндія об'явила незалежність? І тут те ж самі словами. Какая незалежність? А хто нас жрать буде давати? Зауважте, любий кусок цього етносу візьміть, в них голографічна структура ментально-психічної своєї сфери. Все задавити, все завоювати і знищити, і так далі. Так що майте на увазі, оту війну, яку ми ведемо, її треба провести так, щоб вона була для цієї нації останньою. І вона повинна розсипатися. На земній кулі такий об'єкт не потрібен. Слава Україні! Героям слава! Отут оці активісти, оці мародери, оце вони собі прокладали щасливе життя. З вашого дозволу, ще одного вірша. Не їж мене, мамо, не їж мене, тату, не забризкуй кров'ю голод лютий хату, не чиніть наругу, Бог це не пробачить. Він з небес далеких усі гріхи бачить. Бачить, як шпичками ходять активісти, забрали усе в нас, що нема що їсти. Їли ми полову, мерзлу бараболю, за що Бог Всевишній дав нам таку долю? За що він дозволив нищить Україну? Забрать хліб у неньки, мам, малої дитини? За що він дозволив виганять нас з хати, у наші домівки комуняк вселяти? Нащо він за колос, зібраний у полі, дозволив саджати людей у неволю? Боже, милий Боже, скарай катів швидко, бо ці голодовці вже кінця не видко. Не їж мене, мамо, не їж мене, тату,
я ваша дитина, радість вашу хату. Господи мій, Боже, порятуй дитину і всю Україну. Верни батькам розум, Господи мій Боже, бо рідну дитину їсти їм не гоже. Верни розум, Господи, і втихомир трохи Путіна. Верни, Господи, оцим москалям, кацапам проклятим розум і зупини цю прокляту війну. Господи, якщо ти є на цьому світі, поможи нам подолати цього лютого супостата, який тисячоліттями нас гнобив, який нас убивав, але нас не подолати, бо ми українці. Слава Україні! Героям слава!